Майже 1,5 сотні бойових зіткнень зафіксували у Генштабі по всій лінії фронту. Росіяни активно штурмують позиції Сил оборони одразу на декількох напрямках. За даними Генштабу, найбільше ворожих атак на Покровському – 45. Тривають інтенсивні бої на Куп'янському та Лиманському напрямках. Там зафіксували 27 спроб прориву української оборони. Ще одна стратегічна ціль росіян – Курахове. Окупанти намагаються просунутися в бік міста. На напрямку тривають активні бої. За даними Генштабу, минулої доби нашим оборонцям вдалося відбити 11 атак в районах Красногорівки та Георгіївки. І більше про оперативну ситуацію на цьому напрямку я розпитаю Ореста Дрималовського, представника прес-служби 79-ї окремої десантно-штурмової Таврійської бригади. Колего, вітаю. Рада вітати в нашому ефірі. І от в такому новому образі вперше ми бачимося. Слава Україні! Героям слава! Ірино, доброго вечора! Доброго вечора всім глядачам! Але перед тим, як почати нашу розмову про оперативну ситуацію, я пропоную нашим глядачам долучатися до збору на унікальну радіолокаційну станцію. Ви бачите QR-код. Давайте допоможемо нашим десантникам. А от в чому, Орест, поясніть, що це за обладнання, що воно дозволяє досягати? Це радіолокаційна станція, яка допоможе виявляти, ідентифікувати, а відтак знищувати усі типи ворожих дронів. Ви знаєте, що дрони – це одна з основних зараз небезпек для наших воїнів на полі бою. І я буду дуже вдячний, якщо ваші глядачі приєднаються до цього збору, бо ця радіолокаційна станція, вона дороговартісна, вона коштує 6 600 000 гривень, але я впевнений, що з вашою допомогою, з допомогою ваших глядачів, нам вдасться зібрати разом цю суму. Це те, що нам дуже потрібне. Вона потрібна нам як повітря. Щоб ми зрозуміли, от наскільки загрозлива є ситуація з використанням саме нашим ворогом FPV-дронів проти наших десантників 79-ї бригади. Наскільки вони інтенсивно застосовують їх? Ви знаєте, лише на нашій ділянці оборони, це села Парасковіївка і Костянтинівка у Мар'їнській громаді, ворог щодня запускає близько сотні FPV-дронів. Вони полюють за нашими автівками, за нашими пікапами, за нашою технікою, за нашими танками, за артилерійськими установками. Нам вкрай важливо їх вчасно виявляти, вчасно знищувати, подавлювати засобами радіоелектронної боротьби. Тому, я думаю, ви цілком розумієте, наскільки нам зараз потрібна ця радіолокаційна станція. Це дійсно те, що береже життя наших людей. Навіть гривня важлива, QR-код ви бачите на екрані, доєднуйтесь. Якщо нам це важливо для того, щоб наші десантники без втрат поверталися у повному складі додому, тож підтримаємо їх. Яка нині оперативна ситуація на Курахівському напрямку? Де саме ведуться основні бойові дії? Ситуація складна. Ворог наступає на ділянці фронту. Це зона нашої відповідальності, села Костянтинівка і Парасковіївка. Кидає у бій великі сили, щодня їдуть танки, щодня їдуть бронемашини з десантом. Ворог обстрілює наші позиції з артилерії, завдає авіаударів. Ситуація напружена кожного дня, і ви знаєте, що наші воїни, десантники 79-ї десантно-штурмової Таврійської бригади 24 липня і 29 липня відбили два величезні штурми. Це, можливо, були одні з найбільших штурмів цієї повномасштабної війни. Ворог двічі кинув на позиції наших воїнів 57 одиниць бронетехніки. Це десятки танків, десятки бронемашин. І нашим воїнам, нашим десантникам за рахунок злагодженої роботи, за рахунок професіоналізму вдалося відбити ці штурми. Ворог не досягнув абсолютно жодних результатів. І це дійсно потужна робота наших десантників. Ви згадали, Оресте, про цей один з найбільших штурмів, який намагалися здійснити росіяни проти наших десантників на Курахівському напрямку. І що от мене особисто зацікавило, вони застосували мотоциклістів, окрім тих броньованих машин, танкістів. А це взагалі новація така у росіян? І чи застосовують вони, використовують цей вид транспорту і нині? Для чого? Ви знаєте, мотоцикли росіяни використовують на нашому напрямку вже декілька місяців. Вони таким чином намагаються уникнути зустрічі з нашими операторами ударних дронів.
бо наші оператори ударних дронів, їм значно легше влучити по автівках, по бронетехніці, по танках, які дуже гучні, які видно ще далеко на підступах. Маленька ціль, мотоцикл, його вразити значно важче. І отак на швидкості ворог намагається прострибнути, проскочити до наших позицій, нав'язати нашій піхоті стрілецький бій. Ну, але ця тактика, треба сказати, це людожерська тактика, у ній ворог втрачає десятки людей. Те, що не вдається знищити нашим операторам ударних дронів, цю роботу точно роблять наші десантники в окопах, які зустрічають цих шалених гонщиків вогнем з автоматів, з кулеметів. Востаннє ворог атакував 10 мотоциклами, 10 штурмовиків виїхали, 9 були знищені. Мотоцикли були спалені. Одному якимось дивом вдалося відступити. Я хочу нагадати нашим глядачам, долучайтеся, поки ще маємо час, донатьте, допоможіть рятувати життя, вберегти життя наших десантників завдяки оцьому радіолокаційному обладнанню. Ще хочу уточнити за Георгіївку. Якщо, судячи з мапи проєкту Deep State, росіяни просуваються в бік цього села і навіть, здається, якщо дивитися на мапу, що вони вже заходять у село. Чи так це? Яка там ситуація? Ви знаєте, Ірино, я не скажу вам нічого про ситуацію у Георгіївці, бо це смуга оборони нашої сусідньої бригади. Я можу сказати лише про те, що ворог постійно атакує на Кураківському напрямку, Парасковіївку і Костянтинівку, бо це зона відповідальності 79-ї десантно-штурмової. Ворог на нашому напрямку переслідує дві цілі, ми їх розуміємо, це вийти до траси у селі Костянтинівка і завдати удару в тил тому угрупованню, яке утримує місто Вугледар. Ну і, звісно, росіяни також на нашому напрямку не полишають планів окупувати місто Курахове. Місто щодня піддається жорстоким артилерійським обстрілам. Ворог завдає підступних авіаударів. Від цього найперше страждають цивільні мешканці, які досі не евакуювалися, бо ці снаряди мають велику руйнівну силу, а точності їм, як ви знаєте, дуже і дуже бракує. Оресте, дякую за інформацію і за участь в нашому ефірі. І хочу подякувати всім українцям, які встигли задонатити на необхідне для вас обладнання. От мені редактор підказує 60 тисяч, але не зупиняйтеся на сайті і на Ютубі подробиць. Ви зможете знайти цей матеріал, і там буде QR-код. Ми маємо підтримувати наших десантників, щоб радіти зустрічам з ними. Це був Орест Дремаловський, представник прес-служби 79-ї окремої десантно-штурмової Таврійської бригади.